Цілий рік невідомі гакери хазяйнували у виборчому реєстрі Великої Британії. Він містить особисті дані та адреси усіх жителів країни, кому понад 16 років. Навіть тих людей, які воліють тримати свої дані анонімними. Це, зокрема, судді, працівники розвідки та інших вразливих професій. Тобто до рук злочинців потрапили дані понад 40 мільйонів виборців, а також уся робоча переписка працівників реєстру. Вже сам факт такого зламу – дуже серйозна проблема. Але ще більшою її робить те, що кібератаку помітили лише через рік. Розслідування щодо виконавців та замовників зламу триває вже понад 10 місяців. І хоча російський слід знайшли, офіційно достеменних доказів причетності Кремля немає. Втім, для військових аналітиків та колишніх розвідників очевидно, оскільки жодної грошової вигоди злочинці не отримали, то це справа політична. Набагато вірогідніше, що це держава, а не група, і найвірогідніше, що саме Росія через природу цієї цілі. Російське гакерство зазвичай націлено на створення неспокою для завади таким процесам, як виборчий. Російська організована злочинність зосереджується і, мусимо визнати, дуже ефективно на викраденні інформації та грошей, тоді як Китай зазвичай зосереджується на крадіжці прав інтелектуальної власності у бізнесів. Північна Корея – на викраденні грошей, а Іран – створенні безладу. Отже, всі вони мають трохи різні цілі, тому це відчувається як втручання російської держави. На користь російського сліду грає і той факт, що ця операція була дуже складна та довго тривала. А РФ відточила свою гакерську майстерність за минулі роки. Без вагань Кремль називають автором кібератаки одразу два колишніх шефи розвідки – Мі-6 Річард Дірлав та Центру урядового зв'язку Девід Оман. ЦУЗ або англійською GCHQ якраз відповідає за забезпечення захисту інформації урядових органів. Росія використала або кримінальне угруповання, яке контролюється державою, або одне із російських агентств розвідки. І військова розвідка, і цивільна служба зовнішньої розвідки мають можливості провести таку атаку. У них також є мотив, бо ми знаємо, що Росія була задіяна вже кілька років у намаганні дестабілізувати західні вибори. Це було в 2016-му і потім в 2020-му. США у президентських виборах у Франції, в Німеччині, навіть у наших останніх виборах. Уряд знайшов докази спроби росіян викликати безлад в країні. Хоча це дійсно найбільший витік особистих даних в історії країни, на перебіг виборів він не міг вплинути, запевняють у виборчій комісії. Бо в Британії все ще не довіряють електроніці і голосують старим перевіреним методом – ручкою на папері. Але дуже ймовірно, що метою росіян було підірвати довіру до самого виборчого процесу. Якби гакери, приміром, позбавили комісію доступу до реєстру перед виборами, це б точно збурило людей та поставило під сумнів демократичність процесу. Та взагалі ця кібератака ставить питання щодо загального захисту усіх IT-систем британського уряду. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».